Вінницьку, Волинську, Київську й Одеську області обіграли наші волейболістки в першому турі дитячої волейбольної ліги України. Найскладніше, кажуть, було виграти в господарів змагань збірної з Калинівки Вінницької області. Ми вночі приїхали і зразу нам поставили першу гру з хазяєвами. Нам дуже важко було. Перші партії, до речі, ми програвали 24-21. І дітки зібрались і виграли цю партію 26-24. Це для них була така радість, і для мене теж, що вони вперше утвердились як команда. І я повірила в успіх своїх дітей, що в такій нелегкій ситуації, і вони зуміли вирвати цю перемогу. Наступні три перемоги нашим волейболісткам далися легше. Ігрову ініціативу вони утримували від початку до самого кінця матчу. У нагоді їм стали навички, здобуті в пляжному волейболі. Літній період ми граємо пляжний, а зимовий ми граємо класичний волейбол, так як у нас відділення класичного волейболу. Але нам дуже допомагає в захисті компенсувати свій невеликий ріст пляжний волейбол, тому що там ми багато переміщаємося і стрибаємо із пісочку. І відповідно, от за рахунок своєї фізпідготовки, всі тренера відмітили, що команда Адеражні була найшвидша в захисті особливо, піднімалися всі м'ячі. Матчі другого туру чемпіонату України з волейболу наша команда зіграє вже наступного року в Луцьку. Два дні дороги, а на ранок на татамі. Для 11-річної Аміни Гончар це був перший міжнародний спортивний досвід. Каже, побороти хвилювання допомогла підтримка рідних і друзів. З Хмельницького писали, підтримували, тато теж підтримував, мама дзвонила, тому було спокійно. На чемпіонаті Європи з бразильського джиу-джитсу Аміна Гончар виграла дві золоті медалі в розділі «Гі» і «Ноу-гі» – боротьбі в кімоно і без нього. Дівчатам я робила больові або удушаючі, і одній дівчинці я виграла по балам. Наставник Аміни Ростислав Рибак каже, одразу в ній розглядів чемпіонку. Після двох років тренувань спортсменка виправдала його сподівання. Практично кожного учня можна розгледіти буквально там за декілька тренувань. Вони себе намагаються одразу показати на максимумі, тобто не ховають ніяких там прихованих в них здібностей немає. От. Ну а практичні навики – це вже просто час роботи, тобто за декілька років можна багато чого навчитися, якщо прагнути цього. Аміна Гончар єдина представляла нашу область на чемпіонаті Європи. Поїхати туди від Хмельниччини могли ще не менше 10 спортсменів. Не вийшло через нестачу коштів. Поїздка до Франції Аміні Гончар обійшлася в 350 євро. Діти нашого, скажімо так, і міста, і нашої України можуть виступати на таких змаганнях і показувати гарні результати. Наступні змагання для Аміни Гончар відбудуться на початку грудня в Києві. Дівчина побореться за медалі чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Почуття, стосунки, конфлікти і примирення закоханих пережив на паркеті хмельницький дует Максим Бігус і Ангеліна Розгон. Такий розвиток відносин у парі передбачає латиноамериканська танцювальна програма. До неї входить 5 танців – самба, ча-ча-ча, румба, пасадобль і джайв. Оцінюється пластичність, ритм і характер пари. Це потрібно перевоплощатися, кожен танець. Це як спектакль, в якому ти маєш не тільки танцювати, ти ще маєш душою показувати, образом показувати, як ти вмієш перевтілюватись за 5 секунд, тому що між танцями з одного танця на другий йде 5 секунд, ти можеш відійти в друге місце, стати в друге місце і все початку. І ти знову ще музика не наступила, ти вже маєш війти в образ, щоб коли наступить музика, ти вже з першої секунди був в тому образі, який вимагає той танець. Найважче, розповів Юрій Горобець, танцівникам було у півфіналі. Тяжко танцювати, коли від 12 до 15 пар, тому що дуже багато пар, мало місця, і тобі б треба звернути увагу на себе, на свою харизму, на свою техніку, на свої ефекти, на свої композиції. І тут, звичайно, основна боротьба – це зайти в фінал. Це дуже важливо. В фіналі вже трошки легше, тому що вже більше місця і тебе більше свободи для руху, для танців, для того, щоб показати себе. Дуету Максим Бігус і Ангеліна Розгон – 3 роки. Нині він відомий в Україні як один з найсильніших. Його танцівники – чемпіони України і призери престижних міжнародних змагань. Та їхня перемога на кубку стала для наставників приємною несподіванкою. Кажуть, мріяли лише про фінал. До трійки найкращих увійшли й інші танцівники Хмельниччини. Дуже гарно виступили такі наші учасники.
учасники, як Крижановський Андрій і Островська Яна, Юськов Нікіта і Мартинова Катерина. Мартинов Нікіта і Яцкова Ліза, вони були фіналістами. За крок до п'єдесталу зупинилися Боднар Ілля і Іглінська Ольга. Танцювальний сезон для наших спортсменів продовжується. З наступними змаганнями вони поки не визначилися, та ці, кажуть, були не останні в цьому році. Два м'ячі за 8 ігор обласного чемпіонату з футболу пропустив голкіпер Кам'янець-Подільської команди «Фортеця» Денис Часановський. У цьому сезоні він переміг у номінації «Найкращий воротар». Зараз Денису 22 роки, у футбол він грає більшу частину свого життя. З позицією в команді хлопець визначився не одразу. Був маленький, хотів себе попробувати десь в полі знайти, але щось мене так зацікавила ця позиція голкіперська. Сподобалось мені і завдяки свою працю, вміння, досяг цього такого успіху. Головне – холоднокровність мати. Є дуже хороші важкі ігри, там де треба постаратися зловити зразу перших пару м'ячів, щоб війти в кураж. Гравець команди дебютантки цього сезону Случас Красилова Олександр Алєксєєв став найкращим захисником обласної прем'єр-ліги. Розповів, у цьому заслуга всієї команди. Мовляв, один футболіст гри не робить. Я вважаю, що титул утрималася команда, якби не вони. Я один в полі теж не воїн, і билися, і ми всі сражалися. Саме найбільше запам'яталася наша гра, це з командою служб міста Старокосянтинова. Це дуже принципіальна гра була у нас. Перед тим ми дві ігри програли їм, а третю вдома на нашій арені зібралися і дали бой. Наставник агробізнесу з Волочиська на додаток до перемоги своєї команди в чемпіонаті отримав титул найкращого тренера обласної прем'єр-ліги. Серйозно підходили до футболу, старались прогресувати в кожній грі, викладалися на повну, самовіддача була максимальна. Вчились по ходу сезону, на своїх, на чужих помилках. Серед футболістів обласної прем'єр-ліги також визначили найкращого гравця, півзахисника, нападника і бомбардира. Обирали їх шляхом онлайн-голосування, учасниками якого стали всі охочі. Взяти участь в онлайн-голосуванні міг любий бажаючий, який або приймав участь у змаганнях, або ходив, дивився матчі за участю цих команд. Тобто не тільки тренери і представники федерації, а й усі бажаючі, які причетні до футболу, могли віддати свій голос за того чи іншого футболіста. Це четвертий чемпіонат області з футболу, в якому обирали найкращих гравців. Провести його також планують і в наступному році. Звісно, нам складно буде виступати, але ми не боїмося, ми готові до всього, до всяким неожиданностям. Ми вибрали свою стратегію розвитку. На перемогу в другій лізі чемпіонату України з футболу в Поділлі не розраховували. Пояснювали, футболісти тільки перейшли в дорослий футбол і грати на рівних з більш досвідченими суперниками не зможуть. Стартовий матч відбувся на користь хмельницького клубу і запам'ятався рекордною кількістю глядачів. Підтримати команду, яка повернула професійний футбол на Хмельниччину, прийшли близько 5 тисяч вболівальників. Рахунок поразкам Поділля відкрив виїзний матч проти Балкани з Одеської області, після якого було 4 поспіль невдачі. У вересні команду розбавили новими гравцями. Деякі гравці подумали, що вони вже великі футболісти, нічого їм вже не треба, контракт підписаний, гроші платять, живуть, проживають і все остальне. Для цього було зроблено взяти ще 5 футболістів нових, щоб було по два чоловіка на кожне місце. В оновленому складі проти Херсонського «Кристалу» Поділля зіграло в нічию. У кінці вересня команді призначили нового головного тренера Аркадія Баталова. Аркадій Юрійович вже і тренував, в тому числі і команду Поділля в свій час, тому вирішили додати новий імпульс, скажімо так, команді. І сподіваємося на те, що це якісь результати найкращу сторону принесе. Другу перемогу в сезоні хмельницький клуб здобув у середині жовтня проти Івано-Франківського «Тепловика». Було не так уж і трудно. Суперник багато дозволяли грати. Моменти у нас в цій грі з'явилися, хоч у нас їх буває в обрез. А в цій грі нас, я думаю, поперло, прорвало. І повезло, ми хотіли дуже виграти, давно не побіждали. І от прірвали цю, можна сказати, чорну
полосу. В останньому домашньому матчі цього року Поділля дало реванш Балканам з Одеської області. А от у фінальному виїзному матчі клуб програв. Був настрій на гру, але не знаю, може ейфорія якась після Балкан більшості гравців була. Нас погано дуже грали. Металург переграв нас повністю, можна сказати. За цей рік у другій лізі Поділля награло на 15 поразок, 3 перемоги і 1 нічию. Десь не по грі поступалися, десь не вистачало досвіду, але, як то кажуть, команда непогана. З такими командами там Рух, Вінники, Мир, Горностаєвка, Кремінь, Кременчук, і там і багато-багато можна перечисляти, дуже тяжкувато боротися. Більш досвідчені футболісти, фахівці, тренери, нам трошечки не вистачає, як то кажуть, і досвіду, і всього. А так, я думаю, що це наше місце на сьогоднішній день. Як грати в наступному році в хмельницькому клубі вже знають. По-перше, щоб ходив глядач, по-друге, хороша гра була, поставлена гра. Хочу дякувати болівальникам, які вірять в нас, які не вірять в нас, що приходьте, за нас болівайте, повірте мені, що з цією командою можна вирішувати певні завдання. Наступний матч Поділля запланований на березень. Його суперником буде команда «Нікополь» НПГУ з Дніпропетровської області.